Утримувати систему ProZorro зобов'язані всі місцеві органи влади, комунальні підприємства та інші організації, які використовують кошти платників податків. Сьогодні по всій Україні активно проводять тренінги для засобів масової інформації, влади та бізнесу, аби допомогти розібратись у системі та володіти навичками користування. На тренінгу побувала і наші журналісти. В Україні з 1 серпня цього року всі державні закупівлі здійснюються через систему ProZorro. Повний перехід на електронну систему означає, що відтепер всі тендери, які перевищують порогові значення, повинні проводитися відкрито. Система має безліч плюсів. Будь-яка людина, представник ЗМІ чи громадськість можуть бути віртуально присутніми на закупівлі. Спроба провести корумпований тендер одразу набуває розголосу. Система назавжди зберігає історію редагувань та дає можливість подивитись видалені документи тощо. Вправно працювати із системою навчили і миколаївських активістів та журналістів. Очень топовое, скажем так, событие, потому что приезжают с Министерства экономического развития и торговли наши реформаторы системы ProZorro. Они будут показывать и рассказывать про то, как именно работает система ProZorro в направлении открытости, в направлении того действительно шага, который называется реформа. Започаткували її небайдужі волонтери. Історія йде ще від початку подій на Майдані з 2014 року. Подібні тренінги проводять в Україні вже близько півтора року. Тренінги подібного характеру вже відбулись у Харкові та Одесі. Окрім журналістів та громадських активістів, тренінг проведуть і для бізнесу та влади міста. Це дві різних цільових аудиторії, для яких, в принципі, ProZorro є інструментом для когось заробляти гроші, це для бізнесу, і для когось працювати, контролювати владу, дивитись, як проводяться державні тендери, і робити журналістські розслідування, якщо ми побачили, що ці тендери проведені якось неналежним чином, або недостатньо ефективно, або там є ризик корупційною складовою. Як кажуть самі організатори, найкращі контролери – це конкуренти. Випадків, де намагались проводити торги з відкатами або з кумами, родичами, друзями – безліч. Але система ProZorro вчасно виключає можливості здійснювати всю процедуру закупівлі до кінця. Таким чином кожен може контролювати, спостерігати або знаходити корупційні закупівлі, тим самим допомагаючи знищити корупцію в Україні. Юлія Анісімова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. We'll be right back.